Писанкові новини. У Коломиї на Івано-Франківщині в межах президентської програми «Велике будівництво» капітально ремонтують музей писанкового розпису. На необхідні роботи скерували майже 7 мільйонів гривень. Із них 6 мільйонів гривень – кошти державного бюджету. Ще 741 тисяча гривень – з бюджету області. За інформацією обласної влади, у зв'язку з ремонтними роботами експозицію музею писанкового розпису перенесли до зали Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Двері для відвідувачів музей писанка відкриє наприкінці літа. Відкриття оновлених виставкових залів буде приурочене до 30-ї річниці Незалежності України. Відомо, що у приміщенні музею писанка розпочали внутрішні ремонтні роботи. У планах – благоустрій території, сантехнічні та електромонтажні роботи, заміна каналізаційних мереж. Проект передбачає створення умов для людей з обмеженими можливостями. Музей писанкового розпису – неофіційна назва «Музей писанка». Єдиний у світі музей писанки або писанкового розпису, розташований у місті Коломия Івано-Франківської області. Оригінальна споруда будинку містить частину пам'ятника писанці, висота якого сягає 13,5 метри, а діаметр – 10 метрів. Колекція музею налічує понад 12 тисяч писанок і декоративних яєць із різних регіонів України та країн світу.